він дав нашій медицині дуже працювати, менше говорити. Я не хочу давати пустих обіцянок. 10 років спільно з вами працює. Де і лікар, і пацієнт може просто вийти в найсучасніше обладнання. Тяжке для мене рішення було про перехід, переїзд у Львів, але я дослухався до Андрія Івановича, і справді в Ковалі можна допомогти одній кількості людей, в даній лікарні можна допомогти в рази більшій кількості людей. То основне моє бажання – надати допомогу значно більшій кількості людей, багато відкрити нових відділень, зробити нових нововведень, і ця лікарня має стати одною з найсучасніших лікарень України, думаю, світу. Я буду сюди регулярно приїжджати, і мені буде важливо почути думку львів'ян, от як буде мінятися ситуація. Вплоть до того, що буде краще фінансування для лікарні, буде наведений порядок біля самої лікарні, зараз робиться великий проєкт громадського простору, а саме головне – це зробити якісний менеджмент самої лікарні, якісне управління, тому що працюють дуже сильні лікарі.